Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Ось минає уже 125-й героїчний тиждень. Тиждень боротьби. Тиждень стійкості, мужності українського народу. Ще один героїчний тиждень протистояння російським окупантам, які по всій лінії фронту намагаються атакувати українські позиції. На жаль, мусимо стверджувати, що кількість атак з боку російського ворога за цей тиждень зросла. І не тільки на лінії фронту. Ворог нещадно обстрілює Харків. Нещадно обстрілює південь нашої батьківщини. Зокрема, під час дня, денного моменту, коли люди відпочивали, ворог вдарив ракетами по містечку неподалік від Запоріжжя. Багато людей загинуло. А 4 липня у нашому Дніпрі був оголошений День жалоби за загиблими внаслідок потужної ракетної атаки на це місто. Очевидно, що ми боремося із нестачею світла по всій Україні, нестачею дуже багатьох речей для побутового життя наших людей. Гуманітарна криза в Україні, на жаль, не зменшується. Але попри все, Україна зранена, але не скорена. Україна втомлена, але Україна непоборима. Вона і сьогодні стоїть, бореться і молиться. Звільнені з російського полону священики Української греко-католицької церкви Богдан Гелета та Іван Левицький взяли участь в молитовному сніданку з президентом України. Нагадаю, в межах цього обміну додому повернулися 10 цивільних українців. Серед звільнених – заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Наріман Джелял, затриманий в Криму ще в 2021 році. Президент закликав всіх присутніх боротися за те, щоб повернути всіх наших людей, які досі перебувають в російському полоні, усіх українських дітей, яких викрали на окупованій території та депортували силою в Росію. Відбувся 4-й заїзд реабілітації для родин звільнених з полону та поранених захисників. Цього разу його організували в тренінговому центрі «Майдан» на Львівщині. Для військових та їх родин організували тренінги та відпочинково-розважальну програму, зокрема відпочинок на воді, катання верхи, подорож до ведмежого притулку до Мажер та паломництво до Крахівського монастиря. Група учасників складалась з 14 сімей, наймолодшому учаснику реабілітації 21 рік, найстаршому ветерану понад 60 років. Учасники з двох родин перебували в полоні. Військові з родинами приїхали з Полтави, Маріуполя, Харкова, Черкас, Херсону, Запоріжжя, Хмельницького, Сумщини та Одещини. Останній день проєкту молода пара вирішила приступити до таїнства шлюбу. Готувати до цієї події буде духівник проєкту отець Василь Кінах. Папа Франциск зустрівся з родичами українських військовополонених. Йдеться про оборонців Маріуполя, які у російських судах отримали судові вироки на тривалі терміни, а то й пожиттєво, і виключені зі списків на обмін. До них не мають доступу міжнародні організації, такі як Червоний Хрест. Рідні просять папу допомогти визволити їх з полону, тому що їх поміняти можна тільки через амністію або помилування. Під час зустрічі зі Святішим Отцем жінки передали йому списки, інформацію про своїх близьких, а також символічні подарунки. Сестри-служебниці розпочали ювілейний рік духовного об'єднання згромадження. 2024 року згромадження сестер-служебниць непорочної Діви Марії відзначає 90-річчя скликання першої генеральної капітули та правового утворення трьох провінцій – матірної європейської провінції, співстраждання Матері Божої, провінції святого Архангела Михаїла з Бразилії та Христа Царя в Канаді. Відкриття ювілейного року почалося в архікатедральному митрополитчому соборі Воскресіння Христового в місті Івано-Франківська. Божественну літургію з цієї нагоди очолив отець глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав у співслужінні з чисельною кількістю єпископів ГКЦ з України та всього світу. Російські війська завдали комбінованого удару по Дніпру. Ворог пошкодив торгівельний центр. Також зайнялася пожежа біля одного з медзакладів. Загалом загинули 6 людей, кілька десятків поранені. Того ж дня росіяни вдарили по Харкову 3 комбінованими авіабомбами. Постраждали 14 людей, зокрема 8-річний хлопчик і 2-тижневе немовля. Цей тиждень ми ще прожили в очікуванні. В очікуванні на довгожданну зустріч наших героїчних ісповідників віри, отця Богдана Гелети і отця Івана Левицького, які після свого звільнення перебувають ще під окремою увагою медиків наших державних служб, слідчих наших органів. Але ми сподіваємося, що ось невдовзі
ті всі моменти будуть завершені, і на кінець-то ми зможемо їх вітати у лоні їхньої церкви, яка тішиться, радіє їхнім визволенням. Дякую Господу Богу за вислухані молитви. Але теж цього тижня наші сестри-служебниці Пречистої Діви Марії розпочали свій особливий ювілейний рік. Це їхнє святкування, святкування 90-ліття духовного канонічного об'єднання сестер з різних частин земної кулі в одне згромадження, спільноту богопосвяченого життя, є дуже емблематичним. Властиво, на прикладі спільноти сестер-служебниць ми сьогодні бачимо, якою є ціла наша церква. Глобальна церква, найбільша східна католицька церква київського християнства, яка сьогодні у собі об'єднує глобальну українську громаду. Чому таке важливе є для усіх нас їхнє святкування? Свого часу наша церква зуміла відповісти на виклики і потреби свого народу. Це згромадження зародилося 1892 року в Галичині як відповідь на соціальні потреби українського народу тих часів. Наші сестри почали служити своєму народові згідно такого гасла «там, де є найбільша потреба». Найбільш убогі, опущені, забуті тогочасною Австрією українці Галичини отримали своїх молільниць, учителів, опікунів. Цікаво, що вже у 1902 році сестри виїхали на служіння до Канади, де тоді українці не мали вигідного життя, навпаки, жили в землянках, в безкраїх холодних степах Канади. І тоді вперше побачили на небі полярне сяйво. А у 1911 році сестри поїхали до Бразилії за нашим народом, який тоді жив в тропічних джунглях. Той народ, який серед лісів міг так легко загубитися. Але прийшов час після Першої світової війни, і ця глобалізована українська громада потребувала нових відповідей від церкви і її проводу. Після тих візитів душпастерських митрополита Андрея Шептицького відчулося, що та світова українська громада, об'єднана в лоні Української греко-католицької церкви, потребує ще одної видимої форми свого єднання. І тоді, у 1932 році, Папа Пій IX, після опитування сестер, їх реорганізує. Тоді вони сказали Святійшому Отцеві і Світові, незалежно від того, де ми живемо, під полярним сяйвом в Канаді чи в лісах Бразилії, чи в Україні, ми є одним народом і одною глобальною церквою. І ось це єднання, відповідно до нових конституцій, наступило 90 років тому. Цікаво, що сестри зробили такий символічний акт. Кожна з них, складаючи вічні обіти, отримує обручку на свій палець. Тоді сестри зняли ті обручки і переплавили їх на одну євхаристійну чашу, чашу для служіння Божественної літургії. Це мало символізувати те, що вони є єдиною глобальною спільнотою єдиної Вселенської Східної католицької церкви. Тому їхнє святкування є таким емблематичним. Я запрошую усіх вас долучатися до спільної молитви на Вервиці із сестрами, яка буде відбуватися щосереди у зазначений для Вервиці, яка єднає, час. Боже, благослови Україну! Боже, благослови нашу церкву! Роби нас здатними і сьогодні відповідати на ті виклики, які перед нами ставить жорстокі сьогодення. Щоб ми зуміли під натхненням Святого Духа так відповісти, так послужити Богові і нашому народові, як це сталося в кінці 19 століття, у 20 столітті, так і буде у 3 тисячолітті. Боже, благослови наше військо, дівчат і хлопців на фронті.
Боже, благослови нашу землю Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!